Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні ми відверто говоримо про ситуацію з Конотопським трамвайним депо, яка виникла внаслідок неприйняття бюджету міста на цей рік. І гість нашої студії, голова профспілкової організації КП «Конотопське трамвайне управління» Наталя Кусько. Пані Наталя, ми вас вітаємо в нашій студії. Я вітаю всіх. В липні місяці ви вже були в нашій студії, тепер вже вдруге будете підіймати проблеми, які існують на вашому підприємстві. А чому немає керівника? Чи проблема вже себе вичерпала? Чи вона не є вже такою, скажімо, актуальною? Ні, насправді керівник у нас є, у нас новий керівник. Два місяці у нас був виконуючий обов'язки директора Коновал Григорій Опанасович. І 16 серпня у нас призначений новий директор Хоменко Григорій Григорович. Сьогодні він до нас не приїхав. Проблеми немає на підприємстві? Ні, проблема є. Проблеми не вичерпані, проблеми в нас існують. Дуже багато. Пані Наталя, ну от давайте почнемо трошки з історії, з того, як було. Ну, мені здається, я зустрічала інформацію в інтернеті про те, що ще в січні 2017 року, не так давно, да, трошки більше, ніж рік тому, місцеві ваші засоби масової інформації майоріли повідомленнями, що вперше за останні 25 років Конотопський трамвай став прибутковим. Тоді навіть рух трамваю продовжував до 23-ї години в Конотопі. Що трапилось? Чому тепер вже третій місяць трамваї стоять? Так, трамвай може бути прибутковим, коли їм буде керувати настоящий господар, керівник, який буде вболювати за підприємство, який буде робити все для того, щоб підприємство працювало і приносило прибуток. На сьогоднішній день у нас так склалася ситуація, що за два останні роки у нас сьомий керівник. Запитання однозначне, яким може бути розвиток, яким може бути прибуток підприємства, коли приходять люди просто працювати, а не піднімати підприємство. Вони не переживають за підприємство, просто приходять працювати на роботу. Ну, давайте нагадаємо сьогодні ще нашим глядачам, да, що в липні місяці працівники депо, так скажемо, вийшли на страйк. Люди були незадоволені тим, що їм не платять заробітну плату, оскільки Конотопська міська рада до осені прийняла бюджет на 2018 рік. За цей час, от з липня місяця, ситуація змінилася? Чи відновили рух трамваю в Конотопі? Відновили рух трамваю, можна сказати, так частково, на 3 дні. Чи показово, чи частково. Ми коли не можемо це? Зрозуміти. Ми не можемо зрозуміти. 24-го на день на свято нашої незалежності України було відновлено рух трамваю. П'ять трамваїв вийшли на лінію. Ми не можемо зрозуміти, з якою ціллю вони вийшли. Але було сказано, що трамвай вийшов лише на 4 дні. І завтра він буде знову зупинений. Завтра в нас очікується сесія міської ради. Всіх працівників трамвайного управління запрошують примусово на сесію. Що буде завтра, ми не можемо сказати. Але неофіційна інформація ходить така, що завтра всім працівникам трамвайного управління прийдеться писати заяву на звільнення, якщо не буде прийнятий бюджет. Яким чином писати заяву на звільнення? Знає, за скороченням, за реструктуризацією підприємства чи за власним бажанням? Ця інформація поки є неофіційною, тому що, я думаю, ще коментувати поки я не буду. Тобто завтра на сесії ви сподіваєтеся на те, що буде прийнятий бюджет і відновлять фінансування вашого підприємства? Так, ми на це надіємося. Але ж всі знають, що 26-та сесія Конотопської міської ради, де стояло єдине питання про припинення повноважень міського голови Артема Семенихіна, не закрита. Ні. І я так розумію, що відкривати 27-му сесію з бюджетними питаннями... В нашому розумінні це теж так, але ми не можемо зрозуміти, чому перенесена 27-ма сесія, в якому стоїть питання про бюджет, перенесена на 12 вересня. Ніхто не може цього зрозуміти. І пояснень цьому поки нема. А розпочиналося у нас на підприємстві все з того, що нам, працівникам трамвайного управління, не виплачували заробітну плату майже 3 місяці. Колектив вступив в колективний трудовий спір до адміністрації і, звичайно, до міського голови. Але замість того, щоб вирішувати наші проблеми законним шляхом, міським головою і виконуючим обов'язки директора Коновалом, було зупинено рух трамваю шляхом блокування. Ага, тобто це не люди вийшли на страйк, а зупинив керівник? Так, можна сказати, що наші працівники ще на страйк не вийшли, до страйку ми ще не дійшли, процедура страйку. Є закон про вирішення трудових спорів та конфліктів. Ми тільки-но розпочали цю процедуру, але ж невеличкою групою наших працівників на чолі з міським головою рух трамвай був зупинено шляхом блокування. Вони прийшли
5:30 на випуск. Стали на рельсах і трамвай не випустили. Трамвай стояв із 7 червня по 25 червня. 25 червня ця блокада була трошки послаблена, і ми зуміли вивезти два трамваї. Ми виїхали двома трамвайними вагонами, я поїхала перша, як представник колективу і як голова профспілки, я завжди подаю приклад. За це я, звісно, понесла дуже сурове покарання. Але ж 26 числа прийшли дуже багато активістів міста підтримати виїзд трамваїв. Із міської ради теж прийшло дуже багато. Заступники, депутати, підтримка міського голови. Знову було заблоковано рух трамваїв. А як вони пояснюють? 20... Що говорили? Чому не їде трамвай? Чому його не слід випускати? Ви знаєте, вони говорили про те, що нема заробітної плати і трамваї їздити не можуть. 27 червня прийшло ще більше активістів у підтримку трамвая. Прийшли всі депутати різних фракцій, різних політичних поглядів. Всі, всі були. Ми разом з усіма активістами міста вивели бастуючих, так сказати, наших, які блокували трамвай, просто їх вивели за руки із трамвая. Зробили живий коридор, люди, і трамвай виїхав по живому коридору під оплески. Це було друге свято в місті Конотопі після відкриття в 49-му році, 21 грудня. Але ж трамваї поїздили знову недовго. До 13 липня працівники, водії трамваїв і кондукторів, всі, які працювали, всім керівником було оголошено догану за те, що вони працювали, виконували свої трудові обов'язки. І 14 липня трамвай знову зупинено за усним наказом. 24 серпня 5 трамвайних вагонів виїхали, але завтра вони обіцяють знову зупинитися. Ну, не знаю, що буде завтра. Що буде завтра, ми не знаємо. Борг по заробітній платі у нас сьогодні складає 3 мільйони, майже 700 тисяч гривень. По електроенергії 4 мільйони 230 тисяч, ну, там приблизно, може, там уже й більше трошки. У нас на сьогоднішній день не сплачено борг по ЄСВ 470 тисяч. Всі знають, що, чим це грозить, якщо не сплачується ЄСВ. У нас на сьогоднішній день звільнено 4 працівники по статті 40-й. Безпідставно. Ви сказали, що ви понесли покарання. І є інформація про те, що вас теж звільнили. Не дивлячись на те, що ваш син перебуває в зоні АТО, так, несе свої бойові обов'язки. За якими причинами, чому вас звільнили? За активну позицію? За те, що мене звільнили, зараз ніхто не може пояснити. Так, я думаю, що це за активну позицію. Я працюю на підприємстві 28 років. Жодного разу я не порушила трудову дисципліну. Жодного разу я старалася бути, і я була, дисциплінованим працівником. Я дуже люблю свою роботу. Для мене трамвай – це не тільки робота. Трамвай для мене – це все моє життя. Але ж я робила все для того, щоб трамвай у місті був. Коли зупинили трамвай, я зверталася в усі інстанції, я закликала людей підтримати нас, підтримати наш трудовий колектив, який готовий працювати для того, щоб просто в місті був трамвай. Ми не можемо зупинити трамвай. Та, дійсно. Сьогодні мій син сьогодні знаходиться в зоні АТО. Він захищає нашу Україну. Я, як мати, виросла справжнього патріота. Я виростила героя нашого України. Сьогодні він пішов захищати всіх. Нас, наш трамвай і тих бездіяльників, які таке творять. Але, на жаль, я звільнена з роботи сьогодні. Ну, ось так віддячую. Що пояснюють? Ну, ви бачили наказ про звільнення. Там має бути написана стаття, за якою наказ вас звільнили. Наказ про звільнення я до сьогодні не бачила. Його не бачив ніхто. Наказ про звільнення мені не надали. Ну, ви можете, ви маєте право його вимагати. Так, я вимагала того керівника, який мене звільнив. Я узнала про своє звільнення від сторожа на проходній. Я прийшла на роботу, мені пояснили, що я на підприємство не допускаюся, тому що я звільнена. Я викликала працівників поліції. На вимогу працівників поліції наказ не був надатий. Керівник тодішній приніс розписку, що наказ про моє звільнення знаходиться у нього. Все, більш нічого не було. Приїжджали працівники Держпраці, на їхню вимогу теж наказ не був наданий. Працівники Держпраці взагалі не допущені до перевірки, не допущені ні працівники поліції, ні працівники прокуратури. Нікому наказ не був виданий. Ну, це ж протизаконно, не пускати представника. Все протизаконно. Все протизаконно. От таке у нас твориться на підприємстві. Все беззаконня.
Ніхто нічого не може зробити. Скажіть, будь ласка, ну а далі який вихід? Які настрої сьогодні в колективі? От що людям робити? Про що говорять люди? Ви як представник все ж таки профспілки, лідер колективу? За два місяці оцих, що твориться у нас на підприємстві, дуже багато працівників звільнилося. Чотири звільнилося, як я сказала, по статті 40-й, безпідставно. 26 чоловік було звільнення. Вони були викликані керівником і змушені були звільнитися. Або пиши за власним бажанням, або пиши за згодою сторін, або ми тебе звільнимо по статті 40 за прогули, або знайдемо за що. Люди були вимушені звільнитися. Сьогодні колектив готовий працювати. І завжди був такий у нас настрій. Ми хочемо працювати, ми хочемо, щоб нам виплачувалася заробітна плата, щоб у нас були гідні умови праці. Але, на жаль, складається так, що до людей не прислухаються. От не виплачують нас заробітну плату, да, не прийнятий бюджет, так, можливо, це помилка. Але ж я вважаю, що міський голова повинен прийняти всі міри для того, щоб знайшли путі виходи. Коли ми звернулися до депутатів у перші дні, ми звернулися до депутатського корпусу вирішити наші проблеми. Депутати зібралися і проголосували за виділення нам 10 мільйонів з міського бюджету на виплату заробітної плати і погашення електроенергії. Але, на жаль, міський голова рішення це порвав привселюдно під міською радою і сказав, що 10 мільйонів він не підпише на виплату заробітної плати. Якщо би він хотів, щоб люди отримали заробітну плату, він же негайно, ту ж минуту підписав би це рішення. Він би провірив, законне воно чи незаконне, і зробив би все для того, щоб люди отримали заробітну плату. Як же ж людям виживати сьогодні без грошей? Пані Наталя, скажіть, будь ласка, ну от я розумію, що у своєму місті ви не маєте підтримки і не знайдете її ні з боку депутатського корпусу, ні з боку міського голови, ні з боку вашого керівника. Можливо, є ідеї, можливо, вже зверталися до когось. Ну, треба ж розбиратися в ситуації, так вже не може бути. Я би не сказала так, що нема підтримки. Підтримка є, підтримку ми відчуваємо. Але, на жаль, ніхто не може нічого поки зробити, я так думаю. Тому що оце беззаконня твориться, всі знають, всі розуміють, що твориться беззаконня, ми не можемо цьому протистояти. Зверталася я у всі інстанції, які тільки є. Я навіть дійшла до президента України. Я звернулася в адміністрацію президента із депутатом міської ради Інною Олексіївною Пащенко. Ми туди поїхали. Ми зареєстрували звернення, нас прийняли, нас вислухали, нас почули. Ми були в Кабінеті міністрів, ми були в Генеральній прокуратурі України. Ми сподіваємося на їхню допомогу, на їхню підтримку. Відповіді, на жаль, нема, ми були на минулій неділі. Ще ми відповіді не отримали. Ще в законні терміни ще. Я була і у голови обласної державної адміністрації Сумської області, я була і в начальника поліції Сумської області, і в прокуратурі Сумської області. Звертаємося, надіємося на їхню допомогу, надіємося. Але найбільша надія на наші місцеві органи правоохоронні, тому що ми живемо в одному місці. Я знаю, що наші хлопці працюють, і ми віримо в те, що результат буде скоро. Ми його чекаємо. Скажіть, будь ласка, як налаштовані завтра? Ви підете на сесію? Куди вас так запрошують? Я, звичайно, піду. Я ходжу майже на всі сесії. Я, звичайно, піду. Я думаю, буде там багато моїх працівників. Ми підемо. Ми на сесію підемо. Єдине прохання до депутатів і до міського голови консолідуватись і прийняти відповідні правильні рішення. І вже нарешті потрібно працювати на громаду. І ще хочу звернутися до тих депутатів, які як-то трошки в стороні від більшості. Адже в нас більшість депутатів, це є коаліція там їхня так звана, стоять на правильній позиції, я так думаю. І я знаю, я працюю з депутатами, я спілкуюся, я буваю на депутатських комісіях, я чую, про що вони там говорять. І я впевнена, що депутатський корпус все-таки за те, щоб трамвай у Конотопі був. Впирається поки один міський голова. Він робить те все для того, щоб трамвай знищити. Навіть мені особисто він зауважив, що я ніде не влаштуюсь на роботу. При тому, що ваш син захищає, так, в тому числі і міського голову. Так, так, і міського голову захищає теж. Так, я виростила героя України, і отак моя Україна мені віддячує. Сьогодні залишила мене без роботи, без субсидії, без грошей. Я чекаю свою дитину з війни. Отак от, зі сльозами на очах.
Я хочу сказати, що міський голова, коли про цю новину узнав, він встав і аплодував стоячи. І хочеться сказати цьому міському голові, в його теж є двоє дітей, чи троє, чи скільки там у його їх є. Він виховає своїх дітей, я надіюсь, справжніми патріотами. І він побачить, як у його буде боліти серце за дитину. І як буде розпирати гордість душа теж за свою дитину. На ваш захист хто-небудь став? Так, звичайно. На мій захист відреагували представники організації спілки атовців, їхнього козацтва, Азов, правий сектор. Сьогодні ці представники були на нашому підприємстві, зверталися до нашого директора, говорили з директором. Підтримку я вже почула, хлопці молодці, приїхали, я їм дуже вдячна. Це наші сини, це наші герої, це наші патріоти, яких ми виховали. І для кожної матері, яка проважає свою дитину на війну, найстрашніше, це найстрашніше в її житті провести дитину на війну. А потім чекати. Ось таку чекати дяку від нашої держави. Але міський голова – це є представник держави. Представник держави, державна, можна сказати, людина. Так? Він представник громади. І він повинен, так як мені сказали, в обласній адміністрації Сумської області, наша держава створює всі умови для наших ветеранів війни, для атовців, для їх сімей, соціальні пільги, якісь гарантії. А у нас в Конотопі просто репресії. І це не тільки мені. У нас працює ще одна працівниця, дружина учасника АТО, теж чоловік в АТО, на неї теж був тиск. На неї теж був тиск. Атовці, в свою чергу, теж відреагували на це. Ну що ж, завтра сесія, 26-та, ми так розуміємо. Будемо чекати результатів, а взагалі, що важливіше, особисті політичні амбіції обранців, а це стосується і міського голови, і міських депутатів, і чи мають вони бути вищі інтересів громади. У даному разі, в принципі, мені здається, все очевидно. Конотопці мають зробити з цього свої висновки. Пані Наталю, ми вам дякуємо за відверту розмову в нашій студії. Глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ була все ж таки голова профспілкової організації комунального підприємства «Конотопське трамвайне управління» Наталія Кузько. На сьогодні все. Я думаю, нас конотопці підтримують і трамвай в Конотопі буде. Ми робимо для цього все. На сьогодні все. Ми вам дякуємо. На все добре. Залишайтеся з АТВ.